Проект концесії вокзалів, ініційований акціонерним товариством «Укрзалізниця», знаходиться на стадії завершення. Незабаром оголосять конкурс, розповідає голова правління Володимир Жмак. Цей проект здійснюється за підтримки Міжнародної фінансової корпорації. Він буде якраз відзеркалювати той досвід в експлуатації вокзалів, який вже накопичився в Європі і не тільки. Тому, звичайно, це буде дуже комплексний підхід. Я думаю, що ми в квітні зможемо оголосити конкурс на концесію вокзалів, а потім вже будемо говорити про бажаючих. Умови будуть відомі після оголошення конкурсу, додає Володимир Жмак. Ми говоримо про те, що наші вокзали мають перетворитись на торговельні центри з тим, щоб до 60% відвідувачів приходили туди не тільки для того, щоб сісти в поїзд або вийти з потягу, а для того, щоб провести там час. На сьогодні я не отримував якихось листів з інтересом про взяття участі в такому конкурсі щодо вокзалу в Хмельницькому. Раніше за кошти з міського бюджету поруч з вокзалом облаштували безкоштовну парковку при вокзальну площу. У співпраці з «Укрзалізницею» частково відремонтували фасад будівлі та території на самому вокзалі. Замінили двері на сучасні автоматичні, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Наразі, за його словами, місто не готове взяти приміщення залізничного вокзалу в концесію. Місто не буде подаватись однозначно, ми не бачимо в тому потреби, в нас є достатньо приміщень комунальної власності, яким треба давати раду. Якщо буде приватний концесіонер, який зможе вдихнути життя в цю будівлю, для нас це буде великий плюс, ми зможемо продовжити, так би мовити, ті кроки, які ми почали, аби ту територію оживити максимально. Міський голова додає, натомість «Укрзалізниця» пропонує взяти в оренду частину приміщення, де були каси приміського залізничного сполучення. Наразі воно пустує, нам його запропонували під СНАП, в зв'язку з тим, що потреби в СНАПі на тій території в нас немає, ми розглядаємо можливість взяти його в довгострокову оренду для створення там центру надання соціальних послуг за принципом прозорого офісу. Наші умови – це як мінімум оренда 20-30 років, це стала фіксована орендна ставка без підвищення, бо це бюджетні кошти, ну і це ще кілька вимог, які ми прописали. Споруда залізничного вокзалу не є ані пам'яткою архітектури, ані пам'яткою історії, каже науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Ясюнін. Перший вокзал був побудований в 1870-х роках і до нашого часу не зберігся, адже він постраждав під час Другої світової війни. І вже після Другої світової війни, в 1952 році, на тому місці збудували другий вокзал, більший за розмірами, і він вже обслуговував пасажирів от в станції Хмельницькій. У 1984 році збудували вже нове приміщення велике, те, що ми зараз маємо на нашій привокзальній площі. Леся Боровець, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.